Дивіться у випуску. Нові випадки коронавірусу на Волині. В Україні стартувала друга хвиля медичної реформи. Та про викрадення символа Луцька. Найактуальніші новини Волині в ефірі 12-го каналу. У студії працює Луїза Керимова і просто зараз про найважливіше за день. На Волині одужала перша пацієнтка із коронавірусом. Семирічна дівчинка із Гірки Полонки, якій перші в області поставили діагноз COVID-19, зараз почувається добре. Два тести підтвердили відсутність вірусу в організмі дитини. Такий же аналіз і в головної лікарки Луцької міської клінічної лікарні Лариси Духневич. За минулу добу на Волині 8 нових лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Усього в області за весь час їх зафіксовано 34. Зокрема, в Старовижівському, Горохівському, Володимир-Волинському, Ківерцівському, Рожищенському, Луцькому районах та саме в Луцьку. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 7 квітня в Україні 1462 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. Із них 45 летальних, 28 пацієнтів одужали. Усього за добу було зафіксовано 143 нові випадки, із них 32 – медичні працівники. Щодо світових даних, то COVID-19 діагностували у більше 1 300 000 людей, найбільше інфікованих у США – понад 360 тисяч, одужали в світі від коронавірусу вже понад 270 тисяч людей. Жертвами інфекції стали майже 75 тисяч. В Міністерстві охорони здоров'я нагадують, що в разі підозри на коронавірусну інфекцію – варто телефонувати своєму сімейному лікарю. Карантин у посиленому режимі стартував в Україні із 6 квітня. За прогулянку в громадських місцях без маски пригрозили штрафами від 17 тисяч гривень. Ввели ряд інших обмежень. Як їх контролює поліція, далі у сюжеті Тетяни Бугаєнко. Три протоколи за добу. Такі результати першого дня роботи волинських поліцейських в режимі посиленого карантину. Зокрема, двох порушниць виявили на території Луцької автостанції. Жінки кричали, сварились між собою. Копи кажуть, що вони були ще й не тверезі. А ще не мали масок та документів. Це, зокрема, і є порушенням постанови Кабміну про карантин. На жінок склали адмінпротоколи. Ще один випадок стався у Волинському райцентрі. Чоловік знаходився в адмінприміщенні, цивільний чоловік, куди був запрошений по справам, які є на сьогоднішній день в поліції. Він прийшов без маски. Йому запропонували цю маску одягнути. Він сказав, що в нього її немає. Тоді поліцейські йому видали одноразову маску, нову. Він відмовився, цю маску кинув на пол. У поліції кажуть, зазвичай правоохоронці обмежуються попередженнями та розмовами з порушниками. Вже якщо людина відмовляється виконати вимогу правоохоронців, наприклад, покинути парк, тоді можуть скласти протокол. Це не означає, що будь-кого, кого застануть в парку чи в якомусь громадському місці, обов'язково будуть притягувати до адміністративної чи кримінальної відповідальності. З людьми в першу чергу ведеться роз'яснювальна робота. У Міністерстві цифрової трансформації планують ввести ще один спосіб контролю. Щоправда, він стосуватиметься людей, які повинні перебувати в самоізоляції. Про це розповів міністр Михайло Федоров в ефірі телеканалу «Україна-24». За задумом, люди через додаток «Дія» надсилатимуть 10 своїх фото в день та геолокацію, аби можна було визначити, чи знаходяться вони вдома. В разі відмови або ж якщо геолокація покаже, що людина не вдома, порушник платитиме штраф. Однак наразі ця система ще не втілена в життя. Хмельницькі зоозахисники б'ють на сполох. Мовляв, через пандемію COVID-19 містяни стали частіше позбуватися домашніх тварин. Усе через страх, що чотирилапі можуть поширювати інфекцію. Утім, ветеринари пояснюють, домашні тварини не загрожують людині. Хоча деякі правила особливого догляду в умовах карантину все ж є. Більше розкажуть наші хмельницькі колеги із TV7+. Тварини невинні. Зоозахисники фіксують, що з початком епідемії на вулицях міста побільшало домашніх котів і собак, яких господарі вигнали з дому. Люди для підстраховки, для того, щоб якби врятувати себе, починають виганяти своїх собак і котів на вулицю. Розумієте? Але це є необґрунтовано.
Ветеринари наголошують, домашні тварини стійкі до COVID-19. Коронавірус небезпечний лише для людей. Вони хворіють на свій коронавірус. Є коронавірусний ентеріт собак. Ця хвороба уражує епітелії тонкого відділу кишечника. Но собаки, коти і інші домашні тварини ні в коєму разі не хворіють на цей штам віруса, коронавіруса, який зараз ми наблюдаємо у всьому світі. Утім, особливості догляду за домашніми тваринами в умовах карантину все ж є. Під час прогулянки на хутро чотирилапого може потрапити інфекція. Вберегтися від неї досить просто. Ви робите щолочний розчин, тобто одна столова ложка на 200 грам води соди, чи одна столова ложка оциту на стакан води. І цим розчином протираєте свою собаку після прогулки. Лапи, шерсть. І на цьому всі мери безпеки закінчуються. Окрім того, у світі ще не зафіксовано жодного випадку передачі коронавірусу від собаки чи кота до людини або навпаки. Юлія Астафурова, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, ТВ7+. 3 квітня в Україні стартував другий етап медичної реформи, який стосується лікарень. Відтепер людям не обов'язково звертатися до лікарні за місцем реєстрації, обирати можна будь-яку. Що ще зміниться для волинян, дивіться далі у сюжеті. Коронавірус медреформі не завадив. Попри епідемію та навантаження на медиків, другий етап медичної реформи вирішили не відкладати. 1 квітня в Україні запрацювала так звана програма медичних гарантій. Це перелік послуг, які держава гарантує пацієнту, тобто платить за них. Тепер, приходячи у лікарню, ми будемо знати, що для нас безоплатно, за що вже заплатила держава, а за що доведеться нам самим з вами заплатити. Тому що, я думаю, кожен з нас, хто приходить до лікарні, він відчував і відчуває таку невизначеність. У списку програми медичних гарантій передусім ті хвороби, від яких найбільше потерпають українці. Серед них інсульти, інфаркти та онкозахворювання. На прикладі лікування онкологічних захворювань можу сказати, що держава буде покривати достатньо широкий спектр послуг. Це і операційні втручання, і базову хіміотерапію, і променеву терапію, і навіть деякі таргетні препарати. Також програма медичних гарантій покриватиме лікування передчасно народжених дітей. Щороку в Україні 20 тисяч таких малюків. Їх лікування потребує великих грошей. Ту суму, яку мала викладати кожна родина з кишені, з власного бюджету, це приблизно 100 тисяч гривень, це надзвичайно великі суми. Також українці зможуть обирати лікарню не за місцем реєстрації, а за власним бажанням. Тобто, чим професійніші лікарі в медзакладі, тим вищу популярність він матиме серед пацієнтів. А це означає, що така лікарня матиме більше прибутків, бо за кожну послугу держава платитиме цьому медзакладу. Заклад отримує гроші за надані медичні послуги. Це народжує здорову конкуренцію серед закладів охорони здоров'я, і ми сподіваємося, що ця конкуренція, вона породить якість медичних послуг в інтересах нашого пацієнта. Для того, аби скористатись цими послугами, пацієнт повинен мати направлення від лікаря первинки, тобто з поліклініки або амбулаторії. Що ж до екстреної допомоги, то вона надається безоплатно для всіх, хто її потребує, включно з тими, хто досі не має підписаної декларації з сімейним лікарем. В Чорнобильській зоні й досі тривають пожежі. Вогнем знищено вже понад 5 гектарів лісу. Правоохоронці затримали підозрюваного, який, ймовірно, підпалив траву в 3 місцях. За даними поліції, 27-річний чоловік зробив це задля забави. Вогонь перекинуло вітром на велику площу, і палій вже не зміг впоратися та загасити займання. Це трапилося у суботу, 4 квітня. Радіо «Свобода» повідомляє, що радіаційний фон в епіцентрі пожежі перевищено в 16 разів. На своїй сторінці у Фейсбуці про це написав Єгор Фірсо, виконувач обов'язків глави Держекоінспекції України. На відео видно, що показники приладу становлять 0,3, тоді як норма 0,14. Але така ситуація тільки в осередку пожежі. Пізніше Фірсов написав, за результатами нових вимірювань, техногенних радіонуклідів на місцевості виявлено не було. Це означає, що хвилюватися не варто, пожежі не вплинули на радіаційний фон.
У Луцьку викрали один із туристичних символів міста – бронзову скульптуру кликуна. Це вже не вперше. Торік зловмисники поцупили кликуна на театральному майдані. Цього разу зник кликун, розташований поблизу Східноєвропейського національного університету. Хто ж такі кликуни і чому їх викрадають, знає Анастасія Ковальчук. Вирвали разом із кріпленням. У Луцьку зникла скульптура кликуна біля університету. Раніше вона виглядала ось так, а нині від кликуна лишився лише слід. Невідомо, коли його викрали. Працівники управління вчора, просто випадково проходячи повз, помітили, що немає його на місці. Торік така доля спіткала ще одного луцького кликуна, того, що стояв біля сонячного годинника у центрі міста. На своє місце його обіцяють повернути вже після карантину. Тоді знайшли і скульптуру, і злодія. До речі, вартість одного кликуна – 25 тисяч гривень. Вони з бронзи, але насправді, якщо їх здавати на металобрухт, то ті, хто це роблять, вони не отримують великої вигоди. Там найбільша цінність є мистецькою. Усього в Луцьку є 10 кликунів. Вони є одним із туристичних символів міста. Перші такі скульптури з'явилися в 2015-му. Також в управлінні туризму вирішили відродити професію луцького кликуна. Відтак, щороку протягом туристичного сезону він сурмить з в'їзної вежі Луцького замку. За 3 місяці 2020 року на Волині сталося понад 600 аварій. Такі підрахунки зробили в патрульній поліції Волині. Загалом у ДТП травмувались 200 людей. 25 загинули, серед них одна дитина. Патрульні кажуть, що статистика невтішна. За аналогічний період минулого року аварій на дорогах і загиблих було менше. Що ж до основних причин ДТП, то вони не змінилися. Водії порушують правила маневрування, перевищують безпечну швидкість та не дотримуються дистанції. Це три основні причини дорожньо-транспортних пригод, яких травмуються і гинуть люди. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви маєте цікаве для нас, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані. 063 12 12 012. З вами була Луїза Киримова. Побачимось. Будьте здорові!